Привіт, привіт, усім привіт. Це наша зустріч під кукурудзою. Нарешті сьогодні сонячно, нарешті тепло. Я навіть без важеної куртки і навіть не повірите, без шапки. Це наше заспокійливе відео. Продовжуємо мочити окупантів, хто як може. Продовжуємо підтримувати себе. Ось дивіться, що я знайшла. Знайшла я кізяк. Ось він лежить тут на пасовищі. А крізь нього росте рослинка, кульбаба росте крізь нього. Знаєте, що я думаю? Що ми, дівчата, все подолаємо. І всіх цих одноклітинних ми переростемо. Просто скинемо їх із себе, як цей от кізяк, бачите? Ну, кізяк, він хоч удобрив землю, хоч користь якусь приніс. Ну, хоча і теж тут можна дискутувати. Ось. А ті взагалі ніякої користі не приносять. Ну, ми все подолаємо, як долається весняне молоде стебло. І зацвітем. Погляньте, яка прикольна рослина. Ви знаєте, як вона називається? Тікай, муха. От ще й муха приєдналась до нашого ефіру заспокійливих відео. Ніби мочалка. Ну, а це очі окупанта, коли він побачив життя в Україні. О, Боже! У них є унітаз! Що це таке вообще? Слово таке слышал? Це таке. А це, мабуть, їхні мозги так виглядають. Ну, хоча, може, там взагалі нічого немає. Рослина класна. Не хочеться її ображати. Згляньте, тут ціла купа таких маленьких мочалок. Цікаво, у вас такі ростуть? Ось їхні очі. Так, давайте зробимо. Зараз зробимо. Що це? Ні, вони так не говорять. Що це? Що це? Коротше, я навіть не хочу знати, як вони розмовляють. Мені це не дуже цікаво. Я вам сказав, я ваш командир. Ідіть в Чорнобаївку. Это что-то где-то, короче. Хорошо, уже идем. Ой. Немає москаля, сама сыра земля. Немає москаля. Так, ми воюємо з вами тим, що ми спокійні. Ми спокійні, ми врівноважені, ми стійкі. І в нас є отакі мочалки на полі. Не тільки такі.
трошечки з нашої мандрівки сьогоднішньої спільної. Котики, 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 сфокусуємо вас. Ага, так-то це просто, ну. Капець, як складно сфокусувати, бо вітер. Бо вітер, даже якщо розфокусується. О, от як зараз, наприклад. Не сваріться, не сваріться на мене. Я намагаюся. Котики. Всі ми знаємо, хто справжні котики. Хто наші котики? Де наші котики? Наші котики. Наші котики. Котики будуть сильними, стійкими, боєздатними, в тому числі завдяки нашій підтримці і нашому спокою. Наші котики. Я впевнена, що ви визначили свій фронт, воюєте там, де ви можете. І ваші дії передаються. Можливо, через багато рукотискань, можливо, через багато сердець нашим котикам. Можливо, через багато інших дій, але обов'язково передаються. Навіть ваш сьогоднішній спокій їм обов'язково передасться. І ми всіх ворогів знищимо. Замочимо. І зламаємо їхні дурні плани. Це була наша зустріч під кукурудзою. Слава Україні!